хтось може тут побудувати. Ви тільки піни берете? Ей, що, кафе, лісо, пісня. Це відомий вам відпочинок на водоспаді Олега. Бачите, скільки тут зараз людей, в тому числі завдяки нашим старанням. Пані, ви що, вже одержуєте? Нас несете безкоштовно. Володя збирає. Це не всі. Йдемо до водоспаду, подивимось. Так, і майже дійшли до осіннього водоспадика. Інформація про водоспад буде, як доїхати зі Львова. Дві дороги. Можна їхати через Трускавець-Східницю, можна їхати по трасі Київ-Чоп. Ну, давайте спочатку, як по Київ-Чоп їдемо зі Львова. Повертаємо синьовидному направо. Проїжджаємо кілька сіл. І в Підгородцях повертаємо наліво. Сопіт. В Сопоті до кінця і ви на водоспаді. З Трускавця-Східниці. Їдемо на Борислав. Ну, якщо з Трускавця через Борислав до Східниці доїжджаємо. І звідти з Східниці проїжджаємо Уріч, Підгородці, поворот відповідно направо. В Сопіт через це село. Кінець села і ви на водоспаді. Ще можна їхати з Трускавця, знову ж таки, можна їхати через Стинаву. Тоді не треба буде через перевал їхати. Їдете на Стинаву, виїжджаєте на Київ-Чоп і тоді з Синьовидовим повертаєте. Та дорога трошки довша, ну але не побачите гір. Хто не любить на гори дивитися, цей маршрут підійде. На водоспаді Сопіт ми вже були багато-багато разів. Справді, в різні пори року у нас є літні відео, осіннє, весняне, зимове. Зараз знову осіннє відео. І бачите, нам дуже-дуже приємно, що нашого друга пана Олега стільки людей, стільки гостей з готеля Трускавець 365. Добрий день. Добрий день.
Ні, то ви можете самі не заважати, собі з боку стану. Так само біг. Краса. Реально краса. Водоспад не дуже повноводний. Давно не було дощиків. Що будемо мати пам'ятку? 31 жовтня ми відвідали цей водоспад.